Вітаю вас! З вами програма «Громадський вибір» у студії «Гром ТВ» Солонтай Олександр Гейзович, громадський діяч і один з лідерів об'єднання «Сила людей». Доброго дня, Олександр! Розкажіть, будь ласка, про об'єднання «Сила людей», чим воно займається і основний вектор. Доброго дня! Це найсвіжіша в Україні політична сила, яка тільки існує. Навіть, скоріше, не політична сила, а політична партія. Тому що для того, щоб стати політичною силою, ми повинні ще пройти дуже багато в Україні. Сказати, що в Україні взагалі існують справжні політичні сили, це взагалі окрема історія. Я би зараз про це не хотів би акцентувати увагу, а хотів би коротко запрезентувати силу людей. Зокрема, сила людей створилася в результаті громадського руху за створення справжньої в Україні партії. Ми вважаємо, що в Україні на цьому році незалежності, який в нас зараз є, а це вже 24-й рік, рухаємося до ювілея, прийшов час, коли можуть бути справжні партії. Справжні – це значить не на короткий період, а назавжди. Якби це комусь не здавалося дивним, тому особливо зважаючи на те, що в Україні зараз відбувається, вони міняються як калейдоскоп, але партії повинні працювати стабільно і постійно. Друге – це партії, які об'єднуються за ідеологією. Люди, де сповідують одні принципи, цінності і правила. А теперішні українські партії – це, скоріше, проекти, які об'єдналися навколо якоїсь однієї особи. І третє момент – це партії, які говорять, за що вони, а не критикують одне одного, постійно показуючи, що я просто менше зло або лучше іншого. Це тупиковий шлях розвитку, який зараз в Україні вже довів себе неодноразово, коли люди опиняються від виборів до виборів перед тезою про те, що блін, а немає від кого вибирати. Тому що вибираємо, ну ці ще не пробували, або ці ще не псувалися, або цих ми вже побачили, і це нам не подобається. І цей от постійний калейдоскоп негатива змінює одне одного, а країна рухається не в тому напрямку, як в результаті. Тому що воно не справжнє. Ми хочемо, щоб в Україні політика стала справжньою, а той запит, який зараз у суспільстві існує на щирість, правдивість, на те, щоб воно було настоящим, щоб воно було таким. І тому ми створили силу людей. Рух ми почали за створення ще задовго до подій Євромайдану. Звичайно, під час всіх цих подій зробили паузу. Як тільки ці речі завершилися, то людей? Продовжили. Ідеологія об'єднання сили людей. Ну, якби ми були в Америці, то це би назвали демократи. Якби були в Британії, сказали би, що лейбористи. Але враховуючи, що ми в континентальній Європі, то трошки важче. Тому що одні читають нашу програму і кажуть з точки зору цієї класики політологічної. Кажуть, ну ви з економічної точки зору ви класичні ліберали. А з точки зору ставлення до держави, ви кажуть, ви класичні консерватори. Ми кажемо, ну не можемо бути ми класичними одночасно і лібералами, і консерваторами в одній тій самій програмі. Хтось нам з політологів сказав, ну, мабуть, ви консервал-лібератори. Розшифруйте, будь ласка, ці поняття. Мова йде про те, що в економіці ми виступаємо за не просто дерегуляцію. Ми виступаємо абсолютно за звільнення тих людей, які займаються виробництвом, підприємницькою ініціативою, які займаються економічною діяльністю від тягара державних не просто податків, а від того тягара, який зараз українські державні органи нав'язують працюючим людям, оббираючи їх як липку. Але якщо говорити про державу, то ми виступаємо за сильну державу, ми виступаємо за порядок, ми виступаємо за законність, ми виступаємо за те, щоб в Україні запрацювали закони для всіх нарешті. І це сила дуже людей часто називають в політології консервативні цінності. Оце та дискусія, про яку я мав на увазі. Сила людей, так. Сила людей була створена того року, 2013 року, якщо не помиляюсь. І які вже надбання ви маєте, якими ви пишаєтесь? Сила людей була створена 20 серпня цього року шляхом реєстрації в Мін'юсті партії. А установчі збори відбулися цього року за кілька місяців до цього. Те, що ми створили минулого року, це був громадський рух за створення в Україні справжньої партії. Його ініціювали 40 людей, вони проїхались по всій Україні і створили мережу, в якій 1500 людей вступило і почало сплачувати кошти на те, щоб в Україні виникла така справжня політика. Хто ці люди? 35 років в середньому. Працюючі люди або самі на себе, або менеджери. Дуже багато освітян або людей з бюджетної сфери, але які відчувають себе дуже впевнено. Тобто люди, які неодноразово проявляли свою думку. Майже всі з громадським досвідом. Можна сказати, що це політична сила громадських діячів. Дуже багато місцевого самоврядування, місцевих депутатів. Тому можна сказати, що це партія місцевого самоврядування. Дуже багато молодих людей. Тому нас дуже часто кажуть «молоді». Ми кажемо, що ми просто гарно виглядаємо, але насправді ми вже зрілі. Насправді ще кажуть, що ми політична сила, яка низова, базова, мережева, незвична для України, тому що вони централізовані. Це правда, це про нас. Ми справді дуже децентралізовані. От зараз запит у суспільстві є на децентралізацію, на справжнє місцеве самоврядування. Ми є такою політичною силою від самого початку. Ми не просто готові задовольняти цей запит, ми готові показати, як можна працювати знизу вверх, а не під гетьмана, боса, чи лідера, чи власника, чи олігарха, який профінансував якийсь проект. До речі, в одному з видань українських ви сказали, що об'єднання сила людей може змінити олігархічну систему української політики. Яким чином?
Мова йде про те, що зараз в Україні вся політика, яка є, за нею видно вушка олігархів. Ви, який не візьмете популярний в Україні політичний бренд, чи проект, чи політика, ви побачите ззаду фінансування олігархів. Причому політики міняються, назви партії міняються, а олігархи ті самі. Замовник той самий. Замовник у політики не змінюється. В Україні за цей час, роки незалежності, сформувалося кілька категорій людей, які не представлені в політиці. Малий, середній бізнес і власники. Вони не мають своєї політичної сили. Друге, це місцеве самоврядування, яке починає виникати на місцях. Воно не має своєї політичної сили. І третє, це вільні незалежні люди. Ми їх бачили на Євромайдані, ми бачили їх під час інших подій. Ми дуже часто бачимо тих людей, які відчувають себе вільними. Але коли на питання, а яка ваша політична сила? Тобто, хто представляє ваші інтереси? Власників, підприємців, незалежних людей або думаючу категорію людей? А ми такої політичної сили не бачимо. Ми бачимо фан-клуби, але не бачимо такої сили. Угу. Чому ми вважаємо, що якщо сила людей виникає і йде вперед і розвивається, чому вона міняє всю політичну систему? Ну тому що уявіть собі, в цій Верховній Раді або в інших будь-яких органах з'являється сила, за якою не стоять олігархи. Угу. Що тоді думає те населення і ті люди, які підтримували ті політичні сили, які, за якими стоять олігархи? Про те, що то політика може бути іншою. Але для того, щоб вона стала іншою, хтось це має довести. Ми вирішили, що сила людей доведе. Чим сила людей займалася під час Євромайдану? Ви брали активну участь в Євромайдані? Ми були гуманітарною місією на Євромайдані. Що ми тільки не робили для того, щоб спасати життя людей. І з тюрем їх витягували, і на Майдані перев'язували, і на Банковій безпосередньо бинтували, і займалися службою в волонтерських загонах, і безпосередньо довозили людей до закладів охорони здоров'я, і потім арештованим надавали безпосередньо правову допомогу, а тим, хто вийшли звідти, різноманітну допомогу по захисту їхніх родин, тому що частина з них опинялася відповідно в дуже складній, скрутній ситуації. Ми були на Євромайдані, ми пройшли Євророволюцію від першого дня до останнього дня. Ми були першими, хто розбивали палатки, ми були першими, хто заявили про те, що це переросте в Євророволюцію і не закінчиться мирним звичайним протестом. Ми були одними з тих, хто заявили про те, що це закінчиться поваленням Януковича. Ми це розуміли, ми про це говорили, але ми говорили, в чому наша роль і місія там мала бути, і ми постійно про це говорили, спасати максимально людей. Ми були в найгарячішій кожен раз точці з одною єдиною метою – зробити так, щоб максимум людей залишилося живими, неушкодженими. І якщо багато євромайданівців зустрічало Новий рік на Майдані із ліхтариками і співали пісень, ми зустрічали на території Лук'янівського СІЗО. Там під стіною того ізолятора, всередині якого в застінках були активісти. Ми гукали їм про те, що ми його звідси витащимо, і вже станом на кінець січня ми виконали свою обіцянку. Усі були на волі. Ті, кого поарештовували ще 1 грудня і протягом грудня місяця. Тому що чому так? Бо ми говорили, ми ж ідеологічна політична сила. Для нас слова, що людина найвища цінність, це не просто декларація. Бо дуже часто наші політики говорять, хоч що за слова не відповідають. Ми вважаємо, що політики повинні оте, що говорять, оце не просто робити. А їхні кроки, їхня діяльність повинна бути рекламою їхньої ідеології. Понад 10 років ви пов'язані з Інститутом політичної освіти. І як професіонал в політиці, скажіть, будь ласка, яке майбутнє чекає на Україну? Я оптимістично налаштований. Я вважаю, що в Україні добра перспектива. І те, що сталося за останній рік, попри війну, попри те, що в нас фактично є реальна зовнішня агресія, і попри ті події, які сталися після Євромайдану, коли частина людей, до яких сподівалися, що вони будуть робити реформи, вони відтягують, гальмують, не просуваються і так далі. Оце просто ці от вихідні позиції, я їх чітко розумію. Але я все одно вважаю, що в Україні дуже добра перспектива. Я вважаю, що ми виконаємо угоду про асоціацію з ЄС, ми будемо рухатися на європейський шлях, ми отримаємо кандидатський ступінь, ми будемо країною, в якій стануться реформи, шляхом тиску громадян, так як це і сталося зараз, політичні зміни. Не політики вигнали Януковича, не опозиція змінила владу, не українська армія до кінця була єдиною тою, хто захистили від просування зовнішньої агресії. Волонтери, громадські активісти спільно з силовиками взаємодіяли, дали їм тилову підтримку, коли держава була розгромлена. Громадяни скинули режим, дали зміну політичної системи. У нас в Україні бурлять сили всередині, серед людей бурлять дуже сильні сили громадянські, які просто ще не організовані. Як тільки завершиться процес їхньої політичної організації, це може бути сила людей, це можуть бути інші варіанти. Головне, щоб громадяни організувалися. У нас тоді появиться не просто перспектива. Ми почнемо динамічно швидко розвиватися. Держава почне динамічно швидко розвиватися. Бо зараз виходить як? Держава відстає від людей. Тому, коли ми говоримо, які перспективи України, коли ми питаємо перспективи людей, це одне. Перспективи держави, у нас у держави виглядають сумні перспективи. Чи можна змінити ці сумні на позитивні, про які я говорив? Можна. Люди повинні організуватися не тільки на Майдані.
не тільки волонтерами, коли вони життя солдатів спасають, не тільки на сході, на заході, коли вони біженців обмінюють, цих полонених обмінюють і оці працюють громадські механізми, не тільки в бізнесі, коли вони в тіньовому секторі роблять більше продукту, ніж в офіційному секторі. Громадяни повинні об'єднатися і в політичному секторі. Тоді держава стане не відірваною від людей, а людською, і буде добре. Скажіть, будь ласка, в одному з інтерв'ю ви сказали, що на заході України є політичний процес, тобто є дискусія і таке інше, але цього немає у Донецьку. Тобто, що є у Донецьку? Як ви вважаєте, чи потрібно об'єднувати Схід і Захід, особливо в такі тяжкі часи? Донець дуже чорно-білий, особливо війна дуже сильно розколола Донбас. Ну, це сумно, насправді. А чорно-білий – це як? Одні в одного стріляють. Угу. Да, там російські війська, я знаю це. Я розумію про те, що ви там були у Донецьку. Ми одну з презентацій «Сили людей», якщо ви вже цікавилися, ви бачили перед створенням партії. Фінальна презентація у нас була в Донецьку. Вона закінчилась тим, що гордівськими тими хлопцями, які зараз не зрозуміло з якої сторони барикади, фізично було розроблений заклад культури, заклад харчування, тільки за те, що ми презентували там «Силу людей». Це один з прикладів чорнобілості. Коли би на заході ніхто ніколи би України не бив би один одному морди. Тільки за те, що одні хотіли розказати іншим про свої політичні погляди. На сході це було задовго до війни, а зараз війна це ще більше заглибила, коли люди один в одного стріляли. Зараз, да, зараз російські війська, але до російських військ влітку місяці, весною, там вже ж були ці ополченці не ефемерні, вони були цілком реальні. Там були місцеві люди зі зброєю в руках, і рештки з них навіть зараз залишаються. Дуже мало зараз залишається, але є такі. А влітку і весною їх було багато. У них є сім'ї, у них є родина, у них чи є друзі, об'єднати? У них є знайомі. А тепер нам треба їх об'єднати, оцей чорно-білий світ, який воював один проти одного. Угу. Можливо, світ це проходив. Були такі випадки неодноразово, коли в країні всередині точився елементи громадянського конфлікту. У нас не дійшло до громадянської війни, але у нас дійшло до серйозного громадянського конфлікту. Він був підігрітий Росією, але він був. І нам потрібно буде зшивати країну. І це реально, це можливо, зшити країну. Ну, наприклад, оцей закон про Донбас. Якби такий самий закон про місцеве самоврядування реально отримали інші регіони, то починалося би зближення на низовому, на базовому рівні. Це такий приклад. У Росії ви є персоною нон-грати. За що? Що за інцидент? За роботу. Я в Інституті політичної освіти займаюся викладацькою роботою не тільки в Україні, але і по багатьох інших країнах. І ми працювали довгий час по Росії. Маємо сертифікат якості нашої роботи. Це довідку ФСБ про те, що я і ще група людей, ми не в'їзні на територію Росії. Це жарт про сертифікат якості, але інакше ми не можемо нормально ставитись до цієї ситуації, тому що насправді росіяни зробили величезну помилку. Вони роблять так, що на території Росії дискусії стає ще менше. Світ у них стає ще більш конфліктний. Вони рухаються не в тому напрямку. В результаті у них буде те саме, що у нас було в Донецьку. Спочатку в січні місяці. Так вас за що затримали? Спочатку в січні місяці просто били морду за те, що інших поглядів, а потім почали один в одного стріляти, підігріті зовні. То саме може статися в Росії. Росія себе наражає. Нас затримали тільки за те, що ми проводили лекції, семінари, які не сподобалися владі. В результаті цих лекцій і семінарів дуже багато ставало більше громадсько-активних людей, і вони задавали незручні питання владі. Хтось про корупцію, хтось про порушення прав людини, хтось вимагав право на мирне зібрання. Росіяни кажуть, що це вплив демократичний, який не нужен нашій країні. А я вважаю, що навпаки, чим більше демократичного впливу буде в Росії, тим більше в них буде перспективи розвиватися нормально, а не так, як доля кожної імперії. Бо той шлях, який вони обрали ігру того, що вони імперія, до речі, і це розвал. До семінарів. Ви проводите семінари з питань організаційної роботи органів влади. Вважаєте ви, що потрібно чи потрібно щось міняти в органах нашої української влади? Повністю. Тут є гасло таке одне радикальне: змінити все, ну майже все. Ну, дуже багато чого потрібно міняти. Починаючи від самих елементарних речей, з яких починається взагалі будь-яка повага влади до людей, а людей до влади, ну, це питання її забезпечення. Вона ж влада сама себе забезпечує. Все на корупції, все на хабарах, все на поборах. Подивіться на офіційні зарплати представників влади. Їх, просто сумно дивитися з точки зору суми, а по-друге, їх кількість просто величезна. Та нам навіщо стільки влади, тобто при такій сумі заробітку? Тут не люстрація, тут питання ефективної влади. Угу. Ми відлюструємо одних, виженемо, замість них прийдуть інші за 2000-3000 гривень, і вони що, будуть, маючи на високих посадах доступи до мільйонів, перестануть красти? Чи в них не виникатиме спокуса зловживати своєю посадою заради своєї фірми чи близького родича? Та це безкінечний шлях. Вигнали один, прислали чистих, свіжих, зіпсували сотню тисяч людей знову,
знову відлюстрували, вигнали і признавали знову. І цей процес безкінечний буде псування владою людей нормальних. Нам систему міняти треба. Нам потрібно так, щоб приходячи туди, ти розумів, я забезпечений, менше ніж у бізнесі, але забезпечений. Працюю зранку до вечора, наді мною нагляд за роботою. У мене реально немає корупційних механізмів стільки, скільки зараз є, але якщо я добре надаю державні послуги і добре працюю від імені держави, у мене починається кар'єра, рост, зарплати, служба. І ця державна служба повинна бути відділена від політики. Вона не повинна бути залежною від політики, коли міністр приходить і до прибиральниці звільняє всіх людей. Це державна система повинна працювати, а політики давати лише її напрямки, куди рухатися. Корабель повинен бути кораблем. А керманич говорить, пливемо в цю гавань або працюємо по цьому маршруту. А професіонали роблять так, щоб в цьому кораблі не нарвалися ні на риф, ні на те, щоб мотор став і так далі. Спеціалісти – це спеціалісти, а політики – це спеціалісти, це політики. Які шанси у нас вашої перемішано. Партії, які шанси у вашої партії пройти до парламенту, як ви вважаєте? Ми 20 серпня зареєстровані, 17 серпня почали шлях на збір безпосередньо застави. Суспільство мало бути суддєю. Потрібна суспільству така політична сила чи ні? Ми кинули клич і зібрали заставу. Ми перша в Україні громадянська політична сила, яка зібрала безпосередньо заставу, збираючи у підприємців, у користувачів Фейсбука, у громадян, у прихильників і в членів партії. Кожен кандидат, який в нас є в списку, дав заставу 12 500 гривень. Кожний... І куди ці кошти підуть? Вони пішли державі. Тільки за участь у виборах. Але це просто приклад того, що суспільство нас підтримує. Якщо суспільство буде послідовним і буде розвивати підтримку такої громадянської політичної сили, коли самі люди впливають на політику, то сила людей буде успішним не просто політичним інститутом, а ми нарешті зробимо те, чого в Україні всі ці роки не було. Місток між людьми і владою у міжвиборчий період. Насправді немає значення, скільки ми мандатів візьмемо у Верховній Раді. Хоча, звичайно, кожен голос нам важливий. Для проходження бар'єра потрібно серйозну підтримку. Можливо, має інше. Вибори завершаться. Яка політична сила буде далі працювати з людьми? Сила людей буде. А ці назви блоків, брендів, нових політичних проєктів, які виникли під вибори, їх так само не буде, як і не було далі. І тому вони змагаються між собою, хто з них гірший, хто кращий. А ми говоримо силою людей про те, що потрібно в державі робити. Ми йдемо з позитивною програмою. Жодної критики ви не почуєте ніколи ні з моїх вуст, ні з офіційних документів сили людей про те, що ми називаємо ту чи іншу силу політичну поганою чи гіршою, але завжди від нас ви почуєте, що робити у сфері податків, у вас 9 що робити років, у сфері бюджету і далі. У вас 9 років депутатського стажу, і ви не новачок у цьому. І як, можливо, депутат Верховної Ради, скажіть, будь ласка, зараз люди подумають, що в мене 9 років депутатського стажу в Верховній Раді. Не в Верховній Раді. Я працював у місцевому самоврядуванні. Я пройшов шлях з 21 року до 30 років. В Ужгороді, в Закарпатті. І що ви збираєтесь робити у першу чергу, коли ви підете до Верховної Ради, якщо так станеться? Ну, якщо говорити так уже, що для нас є пріоритетом, то, звичайно, конституційні зміни. Ну, без внесення змін в Конституцію неможливо просто запустити повністю оновлення нашої країни. Але все залежить від того, ми в більшості чи ми в меншості. І ця більшість має конституційну більшість чи не має. Ми описали наші погляди на конституційні зміни, на зміни в кодекси, на зміни в закони. Це вийшло вже більше 20 законів різноманітних. Ми хочемо справжніх прав у людей. І мова йде не тільки про зміни старих і в нові закони, а мова йде про зовсім нові закони, яких у нас немає. Я приведу такий простий приклад. У нас в жодному селі і селищі, бо ви запитали про мій досвід на місцевому рівні, в жодному селі і селищі в містечку люди не мають права провести місцевий референдум. Бо нема закону про місцевий референдум. То це такий простий приклад. Нам потрібно не тільки редакції, нові редакції старих законів, а нам потрібно взагалі деякі нові навіть закони приймати. Тобто рухатись нам потрібно від Конституції до конкретних технічних нормативних документів, які її втілюють. Оце, власне, є наш пакет, за що ми. І в парламенті я не бачу підстав, зайшовши туди, міняти щось, бо ви питаєте, який буде перший пріоритет. Та ніякого іншого пріоритету не буде, окрім витягнули програму і почали реєструвати законопроекти. Ми читали про вас в інтернеті, як ви бачите, підготувалися, але я не знайшла на вас жодного компромату. Скажіть, я вам ласка, допоможу після програми, покажу, де читати. Так, скажіть, будь ласка, які компромати на вас можна знайти і чи є взагалі такі? Чи ви така чиста людина, на яку неможливо знайти ніяких компроматів? Ну, взагалі-то ми гордимося тим, що на відміну від деяких громадських діячів, які пішли на компроміс із старою системою, пішли по старих списках, в списку сили людей ви не знайдете людину, яка не має досвіду громадської діяльності. У нас всі громадсько-активні люди, які пройшли всі нашу внутрішню люстрацію, відповідають критеріям, і це люди, які мають чисту репутацію. Але що значить чисту репутацію? В той день, коли я написав, це було кілька тижнів назад, заяву в партію,
і сказав, що я буду разом з силою людей рухатися, і ми будемо відстоювати цю політичну. Для мене з'явилася куча компромату. В той же день сказали: ага, то ти такий, як всі, політики, партії, все це ми бачили. Як нам в умовах, коли 24 роки в Україні дискредитувалася вся політика, і політика є асоціацією з наживою і власним збагаченням, показувати людям, що є інша політика? Хто нам буде вірити на слово? На слово нам вірити ніхто не буде. Ми тільки сказали, що ми політики, але нас це ми вже зразу очорнилися. Але ви хочете зробити іншу політику? Ми хочемо нашими справами, нашими процедурами, нашими правилами, нашими кроками, нашою поведінкою показати, що в Україні прийшов час іншої політики. От якщо ми цього не зробимо, це буде на нас найбільший компромат. А що таке інша політика? Інша політика – це коли політик доступний для людей, коли він підзвітний, підконтрольний громадянам, коли після виборів люди так само, як і на виборах, бачать його, спілкуються з ним, мають можливість через нього реалізувати всі свої ідеї. Коли він не подає законопроекти… Ви готові зробити якісь приймальні, так? Тобто, це не просто прямий зв'язок. Це не просто формальна приймальня, а це безпосередньо прямий вплив людей на цих політиків. Коли політик у Верховній Раді відстоює за межами програми тільки те, що він своїми виборцями, своєю ідеологічною групою погодив. А в нас подивіться, що роблять, витворяють політики у Верховній Раді. Вони мало того, що говорять одне, а в парламенті роблять протилежне, так вони ще й свої кроки не погоджують навіть з найближчим оточенням. У нас люди з новин дізнаються, прихильники, члени політичних партій дуже часто, про поведінку свого політика. З ким вони об'єднуються, з ким вони роз'єднуються, кого вони підтримують, за що вони борються, за які конституційні зміни. Як таке може бути? Своїм потенційним виборцям. Ось основне, що про вас повинні знати ваші потенційні виборці. Головне, що ми би хотіли почути у відповідь від виборців, це те, що вони підтримують нашу ідею, що політична сила повинна працювати постійно і бути в постійному тісному зв'язку. А таким чином залежати від громадян. Не від олігарха, не від спонсорів, а безпосередньо від людей, які є членами сили і її прихильниками. Тому запрошую всіх, хто нас чують, реєструватися в прихильники сили людей, якщо не готові ще в партію, реєструватися в партію, ставати тими, хто формує політику. Не бути споживачами політики, а бути тими, хто цю політику формує. Тоді в нас будуть зміни. Олександр, дуже дякую вам за цікаву розмову. У студії був Солонтай Олександр Гейзович. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого і до зустрічі у студії Гром ТВ.